Близько 300 експонатів, що розповідають історію появи та розвиток української гривні, виставили у Національному музеї історії України. Найстаріші гривні давньої Русі. Також в експозиції перша валюта незалежної України 1992 року. Іван Ільницький розповість більше. Це гривна шийна. У музеї розповідають, датується вона 11-12 століттям. Це шийна прикраса, яка носилася, вважається, чоловіками. Це статусна прикраса і, скоріше за все, скандинавського походження. Від неї, каже Валентина Дубіцька, могла й піти назва нашої національної валюти. Це одна з версій. Тут близько 300 експонатів. Ось так виглядали перші карбовані монети давньої Русі – златник і срібляники. А це вже монетна гривна 11-13 століття. Це шестикутна ромбоподібна гривна вагою близько 160 грамів. Вперше в експозиції, кажуть музейники, представлені монети Київського, Новгород-Сіверського, Галицького та Подільського князівства. У 14 столітті, на початку 15-го, там карбували власні монети. Є на виставці й гроші 17-го року. Такі шаги – це розмінна купюра карбованців. А це вже перші гривні незалежної України. Якщо добре придивитися, можна розгледіти 1992 рік. У обіг вона потрапила тільки в 96-му. Тоді відбулася грошова реформа. У музеї розповідають, після проголошення незалежності в Україні не було ресурсів, щоб самостійно виготовляти гривні. Ось ці перші друкувалися в Канаді. Якщо ми подивимося на ці гривні, ми побачимо найбільш видатні особистості української історії, найбільш видатні пам'ятки, архітектури, які пов'язані з цими людьми. Тут можна і простежити, як саме виготовляють монети. Наприклад, це етапи створення монети «Чумацький шлях». Тут ескіз, модель, редукція і штемпеля. Вони ідентичні, але це муляжі. Цією річчю обробляли боки монети. Карбована вона була в 2007 році. Це монета, яка вперше отримала перемогу на міжнародному конкурсі «Монетне сузір'я» в номінації «Найкраще художнє рішення». І монета срібна, номіналом 20 гривень. При її виготовленні використовувалася техніка голографії. Серед експонатів і серія найменших золотих монет. Всіх їх можна буде роздивитися в музеї до кінця року. Іван Ільницький, Олексій Макульський. Новини на Першому.